Україні! Доброго вечора! Ви прийшли на день народження до пана Миколи Тарасовича Шевченка. Чи він є тут у залі? О, oh, but I recognize bride and groom! О, oh, he's a good people here! I think we should dance for them! Нашого нареченого з цим великим святом. Ви знайшли зумотово. І ми дуже раді для вас нині виступати тут. Вітаємо вас!